Російська Федерація продовжує атакувати наші території шахедами та ракетами. Під прицілом опинився південь країни та Запорізька атомна електростанція. Внаслідок прильотів, на жаль, є загиблі. Тим часом бавовна вдарила по бальному росіяну Курську. А в Оренбурзькій області міста та села йдуть під воду через прорив двох дамб. Про це, а також про обстановку на фронті. Далі у свіжому дайджесті новин за 8 квітня. Ви на каналі «Сій час» у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку, натискайте, звісно ж, на дзвіночок і гайда до справи. В ніч 7 на 8 квітня росіяни атакували Україну шахедами та ракетою Х-59, яку було успішно збито в небі. Також наші сили протиповітряної оборони знищили 17 із 24 ворожих дронів. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Окупанти вкотре спрямували кілька хвиль ударних безпілотників по південних регіонах країни. Під ворожим прицілом була критична інфраструктура. На жаль, є влучання в Одеському районі. Як повідомили в силах оборони Півдня, пошкоджено логістично-транспортний об'єкт. Крім того, падінням уламків збитого дрону там також уражено АЗС. На щастя, люди не постраждали. А у Звягільській громаді Житомирської області внаслідок атаки РФ пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив голова ОВА Віталій Бунечко. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих, на щастя, немає. Однак, внаслідок влучення місцевих мешканців попередили про загрозу забруднення повітря та переведення шкіл у дистанційний формат навчання. Під прицілом окупантів 8 квітня також опинилися Запорізька атомна електростанція. В МАГАТЕ розповіли, що ворожий безпілотник влучив в один із захисних куполів станції. Також гендиректор Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гроссі підтвердив щонайменше 3 прямих влучання в основну конструкцію захисної оболонки реактора, назвавши це неприпустимим. Росіяни ж відреагували на прильоти в своєму репертуарі, котре звинувативши саме Україну. Так, в Росатомі заявили, що нібито це Збройні сили України вдарили 3 дронами по ЗАЕС. Про це, зокрема, пише агентство Reuters. За даними ворожих організацій, внаслідок атаки поранені 3 людини, а рівень радіації на станції начебто нормальний. Також ворог обстріляв із градів Пологівський район в Запорізькій області. В обласній адміністрації повідомили про 3 загиблих, ще 3 людини отримали поранення. На Дніпропетровщині за вечір 7-го, в ніч на 8 квітня, війська РФ били по Нікопольському району 8 разів, використовуючи шахеди та артилерію. Про це розповів голова ОВА Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджені комунальне підприємство, приватний будинок та авто. Під час ранкового артобстрілу Нікополя, на жаль, постраждали 21-річна дівчина та 49-річний чоловік. Вони зараз перебувають у лікарні в стані середньої тяжкості. В місті знищений 2-поверховий житловий будинок, є й пошкоджені приватні оселі та господарські споруди. Крім того, побитий інфраструктурний об'єкт зачепило газогін і лінії електропередач. Також в українській розвідці розповіли, що найближчими тижнями можливо ще одна або ж 2 масовані атаки по енергетиці. Представник ГУР Андрій Черняк зауважив, що російська армія під час останніх ударів використовувала ракети, виготовлені нещодавно. Але в них є ще достатньо снарядів для принаймні 2 великих атак. Нині ж будемо рухатися далі до новин із Росії. Здається, сусідам повертаються кармою всі їхні злодіяння на наших землях. Адже як інакше пояснити всі ці природні катаклізми, пожежі та чисельні інциденти? До прикладу, 8 квітня бавовна навідалася в Курську область і вдарила по бальному росіян. По спиртзаводу. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Губернатор області Роман Старовойт вже встиг заявити, що це буцімто справа рук українських військових, які нібито скинули вибухівку на території колишнього спиртзаводу неподалік села Гуєво Суджанського району. Пожежа, що виникла в приміщенні нібито недіючого заводського клубу, вже ліквідована, проте палала яскраво. Ну а в Білгородській області тим часом місцеві жителі чули мінімум 60 хлопків за останню добу. Ворожі ЗМІ повідомляють про нібито 1 загиблу та ще 5 постраждалих внаслідок цих от бабахів. Також пошкодження отримали 16 приватних домоволодінь, 3 квартири, торговельний центр та 7 транспортних засобів. Також у російському Приморгі горіла Катерина Велика – багатофункціональне судно Російської Федерації. –
Цей корабель зійшов з верфі лише 3 роки тому та вважався гордістю всієї Великої і Необ'ятної. Далекосхідна транспортна прокуратура РФ повідомила, що займання на кораблі в центрі судноремонту «Дальзавод» сталося в ніч на понеділок. І внаслідок цього інциденту загинула 1 людина, а ще 3 госпіталізували. Тим часом російські міста продовжують іти під воду. Внаслідок прориву 2 дамб у Оренбурзькій області. Крім річки Урал, з берегів вийшла ще 1 річка – Єлшанка, а вода дісталася і до міста Оренбург та найближчих сіл. Наразі триває евакуація населення, але в Орську росіяни на човнах рятують не людей, а пральні машинки та холодильники. Давайте послухаємо місцевих жителів. Журналісти, ви можете розказати, куди ви поплили? 44А. Куди ще раз? 44А. А там у вас що? Подъезд зайшла вода, перший этаж. Ви людей поїхали визволяти? Ні. Імущество, холодильник, підняли, стиральну машину. За даними російських пабліків, у місті Оренбург водою залило 1500 будинків та ще 2000 присадибних ділянок. У Орську у воді опинилися 10 168 житлових будинків та понад 18 тисяч присадибних ділянок. Відомо, що рівень рідини в річці Урал зріс до 872 сантиметрів, а у річці Сакмара – до 783 сантиметрів. Друзі, я вам вельми вдячна за перегляд. Всі думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте в коментарях. Не стримуйте себе, не бережіть своїх емоцій, давайте разом будемо обговорювати поточні події, адже ми вже готуємо новий випуск і з ним побачимося незабаром. Ви ж поки не скупіться на свої вподобайки, підписки на канал «Сейчас» і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Я вам вдячна, що ви нам довіряєте. До зустрічі у нових дайджестах.